Синці за бої та струс мозку отримала дніпровська майстриня манікюру від незадоволеної клієнтки замість оплати. Постраждала, розповіла журналістці відкритого Ксенії Симоненко, за яких умов відвідувачка скоїла напад. Катерина – майстер манікюру з дворічним стажем. Каже, за цей час встигла прийняти багато різних клієнтів. Серед них були як приємні, так і не дуже. Але такої ще не було. Людмила – клієнтка, що залишилась кошмаром в пам'яті Катерини. Клієнтка знайшла мене через Інстаграм, як і всі, в принципі. Вона була в мене вдруге. От першого разу вона була трохи нервова, але я це списала, що там перший раз таке буває, клієнти нервують. От другого разу вона була вже більш агресивною, от з самого початку. Катерина згадує, клієнтці нічого не подобалось, робила купу зауважень, вимагала все перероблювати. Майстриня намагалась виправити ситуацію, проте догодити роздратованій гості не змогла. Тому, не завершивши манікюр, відмовила у процедурі. Це образило клієнтку настільки, що вона вирішила напасти з кулаками. Вона встала, підійшла до мене і виходить, що я була загнана в куток. Тобто столи і комоди, мені було нікуди йти. От вона почала кричати, почала казати, що я хабалка, що я не вмію розмовляти зі своїми клієнтами, і мене треба навчити, як розмовляти з клієнтами. На цих словах вона мене вдарила по обличчю, виходить рукою, і я впала зі стільця. От я впала зі стільця, я забилась головою, от і я забилась ногою своєю. На цьому не закінчилось. Нападниця почала викручувати Катерині руку. На крики майстрині, що вона має проблеми з суглобами, агресорка не реагувала. Тоді Катерина дала відсіч, вкусила клієнтку за руку. Це зупинило побиття. Почала кричати, щоб я брала свій телефон і видаляла переписку. От переписку я тримала телефон в руці, вона видаляла своєю рукою. От потім вона сказала, що я нічого не докажу взагалі. От, і якщо я відкрию рот, то в мене будуть проблеми. Далі вона обійшла стіл, забрала свою сумку. Наостанок сказала, що дякую Богу, що в мене гарний настрій, і вона вийшла. Проте майстриня зберігає в своїх нотатках записи з номерами телефонів та іменами своїх клієнтів. Тож дані про нападницю залишились. Катерина пройшла медобстеження та подала заяву у поліцію. За даним фактом відкрите кримінальне провадження – за статтею 125 частина 1 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк до 200 годин або виправні роботи на строк до 1 року. Всі обставини з'ясовуються в рамках відкритого кримінального провадження. Катерина тим часом знайшла інше робоче приміщення та переїхала. Каже, не хоче доводити справу до суду. Проте поки ні з ким і судитись. Поліція шукає Людмилу. Ми теж намагались зв'язатись із нею. Жінка на зв'язок не виходить. Можливість з'єднання з абонентом відсутня. Possibility of connection with subscriber is absent. Психологи радять у подібних ситуаціях бути обережними, намагатись чути агресора, вибачатись та робити все, що він хоче. Ці прийоми зменшують шанси фізичного нападу. Тут треба підстраюватися. Але я ж кажу, тобто гарантії немає. Немає 100% гарантії, що ви робите крок А, крок Б, крок С і таке інше, і буде усе добре. Можливо, не буде. Можливо, буде. Але я розумію, що дівчинка, вона просто була не готова, звичайно, до цього. А агресор до цього була готова. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».